Ось ця будівля у нас тут була на 24 людини розрахована. То трошки нижче там була одноповерхова будівля. Одночасно ми могли прийняти до 70 гостей. От. До 14-го року це більш був регіон Донецьк, Горлівка, ну, тобто Донбас до нас їхав. А вже з 15-го року ми переключились трохи на Харків. Тут у нас, якщо я пам'ятаю, 17 туй смарагдів росло. Тобто ми оцю територію якби розбивали. Оце те, що осталося від наших смарагдів. Колись красивої алейки нашої. Ми виїхали за скала 4 березня 22-го року. Спочатку думка була, що вивезу сім'ю і вернусь. Ну, поки сім'ю на Західну Україну вивіз, вже тут були орки і якби вертатись не можна було. Ця база не достояла до звільнення 11 днів. От. 11 вересня наші хлопці зайшли в село, а 1 вересня оце сталося. В оцю будівлю був приліт. Пожежа. Орки не підпустили, навіть ті місцеві жителі, їх небагато тут, ну, сусіди збіглися. Щось питалися хоча б спасти сусідні будівлі, ну, орки не підпустили, розігнали людей. Та, ото котеджик один остався, ну, там осталась чиста коробка, тобто навіть столи, кроваті і те повиносилося під ноль. Ми подали документи, робимо сертифікати на, ви бачите, що тут повністю знищене. От. Зараз поки не розуміємо, коли буде, ну, надіємося на компенсації. Трудно на нинішні ціни порахувати. Ну, якби. Я думаю, що мільйонів на 20 постраждали. Тут многопіл наш був, все це працювало, приміщення опалювалось, тобто умови були досить такі нормальні. До війни в нас тут працювало 34 людини. Побачив уже все в натурі 23 вересня, коли вернувся, одразу сюди заїхав. Місцеві люди, ну, розказували, що над лісом завис. Вертольотик пустив три ракети, одна мимо там воронка, а дві в кришу. І одразу пожежа, ну вже ж не було ж ні світла, ні води, нічого, люди збіглись, ну нічого зробити не змогли. На сьогоднішній день оце деревообробка у нас в такому виді. Тут збитків не рахував, а надії на наших хлопців, на захисників, що виженем цю мразоту, яка оце нам натворила, скільки біди. І то, ну, знаєте, це якби в матеріальному вимірі, а у людей є набагато більше горе, де втрачені сини, чоловіки, батьки. Оце тут. А тут відновимося.
як тільки буде перемога, дуже надіємося, що держава чимось допоможе. Більша половина життя це вложено, цьому присвячено. Понятно, що був удар. Будемо відновлюватися тут.